Сьогодні ми святкуємо у 2022 Різдво Христове. Різдво – це дуже радісне свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Його святкують у всьому світі. Вечір перед Різдвом називають Святим Вечором. Зранку в будинках готують страви для святкової вечері. У кожному будинку наряджають ялинку, прикрашають іграшками і гірляндами. Різдво овіяне загадками та цікавими традиціями. А найпрекрасніша традиція – колядки. Прийнято колядувати уже на Святвечір, на Різдво та навіть на наступний день. Кожних хвилин вам Бог допомагає. І будьте щасливі разом з дочками.